дітьми. Вітаю вас в ефірі! З вами Анастасія Рефяк та програма «Схвально дітьми». Наші перевірки з кожним роком стають все цікавішими. І сьогодні у нас особлива перевірка. Ми будемо куштувати шоколад! І визначимо, який саме шоколад не лише смачний, а й корисний. Схвалено дітьми! Ще з давніх давен шоколад називали їжею богів. Його їдять, приймають з ним ванн, його обожнюють та смакують. Шоколад! Почувши це слово, мабуть, у кожного з нас поліпшується настрій. Адже всі ми любимо поласувати солодким. І перед цим задоволенням ніхто не може встояти. Згадаємо лише фільм «Шоколад», де ці солодощі просто стали терапією для героїв. Шоколаду налічує майже 6 віків. За сотні років і смак, і зовнішній вигляд шоколаду зазнав зміни. Спочатку це була рідка маса з рідкуватим смаком і незрівнянним ароматом. Трохи пізніше смак став солодким, а шоколад твердим. У наш час шоколад є улюбленими ласощами мільйонів людей. Він вражає різноманітністю своїх видів, форм і начинок. Шоколад – це сорт продуктів харчування, що виготовляються з використанням плодів какао. Це така смачна подріблена кондитерська маса з тертого какао та какао-масла, цукру та інших компонентів. Адже у шоколад можна додавати все, що завгодно – і ізюм, і горіхи, і сухофрукти, і багато-багато іншого. Шоколад буває молочним, чорним, білим і порстим. Продається у вигляді плиток, фішок, крихти, густої пасти, какао-порошку, а також в рідкому вигляді. Зараз вибір шоколадних плиток просто величезний. Оглядаючи вітрини магазинів з солодощами, просто розбігаються очі. Що ж потрібно для того, щоб куплена плитка не розчарувала вас своїм смаком? Зараз ми перевіримо, який шоколад найсмачніший. Схвалено дітьми! У чорному шоколаді міститься найбільше какао. Саме тому він є найкориснішим. Охочем схуднути на замітку. Чим вищий відсоток вмісту какао, тим менш калорій в шоколаді. Спробуємо його! Молочний шоколад найбільш м'який і солодкий. У такому шоколаді какао бобів менше, але більше цукру. Ідеальний молочний шоколад повинен мати вершковий смак. Молочний шоколад прекрасно підійде не тільки для їжі, але і для прекрасної випічки. Какао-порошка тут є менше, він стоїть на другому місці по своїй корисності. Отже, тепер скуштуємо! Шоколад складається з масла какао, цукру і сухого молока. Та не всі знають, що у білому шоколаді, попри те, що там є какао-масло, немає какао-порошка. Тобто можна говорити і про те, що в принципі шоколадом він не може називатися. І по суті, про його користь можна посперечатися. Ще є шоколад із різними начинками. Особисто я його дуже люблю. І зараз ми скуштуємо молочний шоколад з ізюмом. А що ж таке порстий шоколад? Як він стає таким повітряним? Його повітряні бульбашки з'являються завдяки особливим умовам виробництва.
какао в пористому шоколаді близько 35%. І він також годиться для різних кулінарних ласощів. А зараз ми перевіримо, як смакує пористий шоколад. Отже, ми скуштували всі шоколадки. І чорний, і білий, і молочний, і пористий, і навіть з начинкою. Всі шоколадки, які я скуштувала, були справді смачними. Та пам'ятаємо, що найкориснішим є чорний шоколад, бо саме в ньому є найбільша кількість какао. За зовнішнім виглядом і на смак якість шоколаду перевірити не складно. Плитка хорошого шоколаду не тягнеться і ламається сухим тріском. Злам плитки матовий, але поверхня шоколадки блискуча і гладка. Якщо покласти шматочок шоколаду на язик, то він відразу ж почне танути, тому що какао-масло починає плавитися вже при температурі 32 градуси. На відміну від інших кондитерських масел, які плавляться при більш високій температурі. А от якщо шматочок шоколаду відразу не потопиться на язиці, то значить, що до його складу входять зовсім інші тверді жири. Ясна річ, що в магазині вам не вдасться таким способом перевірити якість шоколаду. Тільки за ціною можна визначити несправжній шоколад. Шоколадка, до складу якої входять тверді жири замість масла какао, коштуватиме значно дешевше. Про склад солодкої плитки вам розповість також і зворотня сторона етикетки. Адже справжня шоколадка складається з тертого какао і какао-масла. А чи знаєте ви, звідки походить слово какао? Історія виникнення шоколаду триває з давніх часів. На узбережжі Мексиканської затоки в Америці з'явилася цивілізація ольмеків. В цю епоху слово какао перше прозвучало як какава. Шоколад – це не тільки смачні, але й корисні ласощі. Він зміцнює нерви і також сприяє розумовій активності. Елементи, що містяться в какао, покращують розумову діяльність, поліпшують пам'ять і допомагають людині вийти з депресії. І закінчилась наша солодка перевірка. Сьогодні ми розкрили секрети користі шоколаду, дізналися розмаїття смаків та тонкощі при виборі цих солодощів. Отже, не забувайте, що ваші солодощі мають бути не лише смачними, а й корисними. З вами була Анастасія Рефяк та програма «Схвалено дітьми». Бувайте!